это не занимался официально, как изучением рыночных дел. Выставки было в том, чтобы показать, что в иерархии людей, которые не ориентируются в культуре, в какой-то художественной исторической ценности, вот иерархия ценностей для них какая-то смазанная. И рядом мы можем встретить и полное барахло, и действительно какие-то шедевры. Виявилося, що це твір російського видатного майстра Василя Палєнова. Це одна з версій його знаменитої картини, яка висить у російському музеї, якщо я не помиляюсь. Це полотно називається «Христос і грішниця» або «Хто без гріха». І ми точно знаємо, що ця робота була продана, здається, кілька років тому на британському аукціоні «Бонхемс» більш ніж за 4 мільйони фунтів стерлінгів. Вочевидь, вона була придбана для колекції спеціально Віктора Януковича.